Це життя довжиною 4 місяці, яке промайнуло як один день. Так описує Євромайдан в Одесі одна з учасниць тих подій Яна Тітаренко. 22 листопада – 8-річниця з першої акції за євроінтеграцію в Одесі. Тоді люди зібралися на Думській площі. Це була реакція на заяву тодішнього прем'єра Миколи Азарова про призупинення підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Спогади про одеський Євромайдан далі у сюжеті. Це Наталія Михайленко, учасниця Одеського Євромайдану 2013-2014 років. Жінка згадує, коли все починалося, їй було 27. Вона була завідувачкою відділу в музеї «Степова Україна». Каже, колеги не розділяли її поглядів, та це її не зупинило. Коли тільки нам почався Майдан, так, Євромайдан тоді він саме називався, в Києві, то одразу одесити от зібралися саме тут. Перші самі заходи відбувалися от в цьому куточку. Я пам'ятаю, як гімн співали України, не тільки. Усі приходили завжди чомусь на Думську площу. Яна Тітаренко також брала участь в одеському Євромайдані. Згадую, як 25 листопада поліція розігнала наметове містечко біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Прямо от тут на цій гранітній плітці були розташовані намети. Це такі легенькі, туристичні, і в них було дуже холодно, тому що вони стоять на граниті, і навіть каремати не спасали ситуацію. Їх було там приблизно 7-8 штук. І їх мета була, напевно, зробити такий, ну, забити площу для того, щоб саме тут збиралися люди. І от саме сюди, зі сторони Воронцовської колони, прийшла поліція, яка намагалася це все зруйнувати. Ну, як намагалася? Вони його зруйнували, по факту. На цьому місці біля Дюка в листопаді 2013-го учасники Майдану встановили піаніно. Його розфарбували в синьо-жовтий колір з тризубом. І грали на ньому під час мітингів. Наталя Михайленко розповіла, збирати на акції їм забороняли, тому мітингарі виходили і співали пісні. Я ніколи не забуду, коли Олексій Губський, це от голос нашого Майдану, він 19 грудня одягнувся в костюм Святого Миколая. Тоді ще це було не модно. І він тут, а якраз мало хто про це знає, біля мерії ставили також от ялинку, йолку. Тільки це одеська була йолка, і от такий також стояв, як скелет. І Губський такий от стоїть біля Дюка, такий каже, там, зі святом Святого Миколая, а тепер йдемо туди. І ми, ну десь нас, я не пам'ятаю, скільки, ну, чоловік під 200 пішло до йолки, почали хлопці залізати, вішати плакати, а ми смішні, там включили, хтось включив музику, і ми смішні танцювали, хороводи водили біля йолки. Завдяки Євромайдану всі змінилися, і кожен для себе щось знайшов, каже Яна Тітаренко. Так вийшло, що в моєму житті зникли навіть близькі мені люди по крові, тому що ми не зійшлися на думці, там, чи потрібен був Майдан, що для нас Росія, да, там. Але з'явилися люди, які не мають з тобою абсолютно ніяких родинних зв'язків, але ти знаєш, що ці люди, ну, найближчі, що в тебе є. Наталя Михайленко вважає, свою місію Євромайдан виконав. Я вважаю, що все ж таки, хоч воно і завершилося дуже трагічно, але все рівно Майдан переміг. Перша умова, да, от вже потім просто Януковичні, ми перемогли, він втік. Зміни є, вони повільно йдуть. Я розумію, що 100% Україна і Одеса – це єдине ціле. Ось, і, ну, Майдан він потрібний був. Як би там не було, і дуже шкода, що от стільки людей загинуло, але він був потрібний. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.